У багатоповерхівці по вулиці Юрія Коваленка в Кропивницькому, де стався вибух, проводять ремонтні роботи та прибирають сміття. За словами місцевих мешканців, вони за власний кошт міняють вікна в оселях та по можливості лагодять житло. Наразі будинок досі відключений від газопостачання, так кажуть його власники. Після вибуху не працює ліфт. Інші комунікації, вода та світло – відновлені. Газовики продовжують перевіряти мережі. Кожного вечора тут життя кипить, і цілий день теж люди бігають туди-сюди, там хтось щось робить, хтось щось носить, заносить, виносить, роблять. Ну, люди намагаються якось жити. Ну, звичайно, ці квартири, які в дуже плачевному стані, на які прийшлася основна оця хвиля вибухова, то там зараз ніхто не проживає, ходить поліція, дежурять наряди, дивляться, щоб не було мародерства з цих квартир. Сусідніх. Якісь пошуки тимчасового проживання, я думаю, що в міста є, і саме місто буде пропонувати своїм громадянам якісь варіанти тимчасового проживання.